Завзяті, ініціативні, з багатьма ідеями і планами щодо їх реалізації молоді люди зібралися цими днями на Буковелі і влаштували сесію мозкового штурму на тему «Івано-Франківськ – місто молоді». Студентів-лідерів, очільників профспілок і студсамоврядувань запросили до країни Буковель, бо на свіжому гірському повітрі, як то кажуть, і краще думається, і краще спілкується. А відтак і ідей щодо майбутнього розвитку рідного міста народжуються все більше. Молодь є дуже активною, але, на жаль, вона не бере участі у розбудові нашого міста, тому що її, можливо, навіть і не дають. І ми вирішили провести такий мозковий штурм, круглий стіл для того, щоб молодь виробила свої ідеї, яким вона бачить наше місто у майбутньому, які бачить конкретні шляхи вирішення тих проблем, які є на даний момент, і що вона хоче бачити у нашому місті через кілька років. Я сама є активною студенткою, я знаю, що таких студентів є багато. Просто треба, щоб вони збиралися, щоб вони організовувалися, і вони просто не боялися попросити про цю допомогу, не боялися сказати, що вони саме хочуть. І тоді, я думаю, що допомога надасться, тому що навіть, щоб зробити місто красивим, естетичним, для цього не треба надзвичайно великі там економічні ресурси, просто потрібно бажання і співпраця. Зібралася молодь не тільки розказати про свої ідеї. Їх, кажуть, задокументують і передадуть започаткованому народним депутатом України Олександром Шевченком Інститутові розвитку міста «Новий Івано-Франківськ». А втілювати у життя їх допомагатиме уже майбутній міський голова Івано-Франківська. Місто повинно бути як для старших людей, як для середнього віку, так і для молоді. Воно сьогодні таким не є, не для одної категорії. Якщо сказати, що стосується молоді, то сьогодні нема майданчиків, там, де вони можуть зайнятися спортом. Сьогодні нема майданчиків, там, де вони зможуть поспілкуватись і створити дійсно передумови для створення свого бізнесу. Сьогодні місто абсолютно не готово, чи не хоче, чи не може фінансувати, скажімо, щоб кожна людина мала можливість розпочати свій особистий бізнес. Якщо сьогодні в країні по статистиці 80% людей просто хочуть поїхати на заробітки за кордон, а 45% людей хочуть взагалі виїхати з країни, то з тою статистикою треба боротись. Відповідно, треба створити передумови молоді, щоб вони намагались створити самих себе тут, в Україні. А ідей у молоді чимало. Це насамперед екологічні проекти, які молоді люди мають намір реалізувати уже найближчим часом. А саме, очищення русел двох Бистриць та міських озер, розробка велосипедної інфраструктури міста та збільшення естетичної привабливості обласного центру Прикарпаття. Бо Івано-Франківськ – місто молоді. Красива молодь бажає жити у красивому місті. Логічно і справедливо. Що тут заперечиш? We'll be right back.